Україна тим часом лише готується до закупівель ліків. Щеплення почнуться не раніше лютого, але думки про те, чи варто вакцинуватися від ковіду і як підготувати себе до щеплення, вже у повітрі. Що міститься в ампулі з протиковідною вакциною і для кого вона може стати скоріше небезпечною, аніж корисною, дізнавалася Лариса Зубенко. Будь-яке щеплення починається з підготовки. Медики кажуть, підставляти плече під голку можна лише після консультації з лікарем та за відсутності будь-яких запалень в організмі. Адже результат невчасної імунізації може бути надто непередбачуваним. Наприклад, у дорослих із захворюванням печінки сироватка може викликати епілепсію, а у дітей – розвиток аутизму. При онкохворобах вакцинуватися заборонено. Перед тим, як робити будь-яку вакцинацію, особливо дітям, нужно сделать хотя бы общий анализ крови, биохимические обследования печеночной функции. Я бы еще рекомендовала обязательно детям проверять ферритин, чтобы не было скрытой анемии. Когда есть скрытый железодефицит, то детоксикация печени работает на 40% от своей нормы. Нашій героїні Наталії вакцинуватися не можна. 4 роки тому під час вагітності вона захворіла на простуду. Здавалося б, банальні кашель та нежить дали серйозні ускладнення. За рік вона вже потребувала трансплантації серця. У 2017-му дівчина отримала його від індійського донора. Відтоді вона щодня приймає спеціальні препарати, аби нове серце працювало без збоїв. Достеменно невідомо, як взагалі будуть працювати ці препарати. Відповідно, ми не є проти, ми тільки за і дуже надіємося на те, що справді знайдеться ця вакцина і вона нам підійде, і ми зможемо жити повноцінним, звичайним життям, рухатись вперед і ні про що не переживати. Не менше небезпека для Наталі – захворіти на ковід. Для пацієнтів, які пережили трансплантацію органів, COVID-19, він насправді є дуже небезпечним, тому що ми не знаємо, як наші органи відреагують в зв'язку з тим, що у нас, я ще раз повторюю, у нас немає імунітету, нам люба інфекція страшна, а така невідома, в принципі, ще не вивчена інфекція, як ковід, є, просто для нас, знаєте, як фільм жахів. Ковід став фільмом жахів для багатьох українців, і хеппі-енд у ньому обіцяє лише масова вакцинація. Та чи усі готові до цього? Прибічників та противників щеплення від коронавірусу приблизно однакова кількість. Я не вважаю за доцільне, тому що вірус мутує. І вже декілька різновидів. Я боюся, вона ще не пройшла якогось періоду тестування, дуже маленький період. Це абсолютно нормальний процес. Всі інші країни вакцинуються, тому, в принципі, тут не бачу нічого поганого, якщо будуть вакцинувати і у нас. Максимум 2000 за одну. Це максимум, що ми потягнемо. Світ змінюється. Я думаю, в світі дуже багато чого нового, всього боятися, то як жити. Тож рішення прививатися від ковіду чи ні, більшість українців прийматимуть лише з огляду на власні погляди. Наталі ж та таким, як вона, поки залишається лише самотужки підтримувати свій імунітет та сподіватися, що недуга просто омине. Лариса Зубенко, Євген Камінський, Василь Дендін. Подробиці телеканал «Інтер».